Продовжуємо. Ми починаємо. Лисенко, Елегія. Скрипка Марія Горкон. Верховина.
під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле вмикає. Може, вийшла псаленька матері шукати, а може, де козаченька, щоб залоскотати. Не русаленька блукає, то дівчина ходить, сама не зна, бо причинна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, що бач, ходя, опівночі спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою накрились козацькі її очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Гарі очі орел вийняв на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма щоніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, вдому вину сиротою ляже. Така її доля, о Боже, мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі. Прости ж сироту. Кого ж їй любити, ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю? Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Множить не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. Якби ж то далися орлині її крила, за синім би морем милого б знайшла, живого б любила, другу б задушила, а то неживого в могилу б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога, милого питать, кого ж сиротина, кого запитає, і хто їй розкаже, і хто те я знає, де миле ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува, а може з другою, другою кохає, її чорнобриву вже забува. Не так серце любить, що з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає, воно жить не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. Так, о Боже, мій милий, така твоя доля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить. Розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря відпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як в усі, все мовчить. Аж гульк з Дніпра повернали малі діти. Сміючись, ходімо гріться, закричали. Зійшло вже сонце, голі скрізь, з високі коси, бо дівчата. Чи всі ви тут, так кличе мати, ходім шукати вечеряти. Пограємось, погуляємо, ще й пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Зареготались нехрещені, гай розійшовся, галазик, кругом мов ріже, мов скажені, летять до дуба, нічичик. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти, у нас козак в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький чорнобровий знайшли вчора у Діброві. Посвіти нам чистім полі, щоб догулятись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають. Посвіти нам, он щось ходить, он під дубом щось там робить. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Схаменулись нехрещені, дивляться, мелькає,
щось ріже, лізе вверх по стовбуру до самого краю. Отож тая дівчинонька, що сон наблудила, отаку-то їй причинну ворожка зробила. На самий верх, на гілляшці, стала, серце коле, подивилась на всі боки, та й лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду, треті півні кукуріку шубоснули в воду. Защебетав жайворонок угору летюче, закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм, пішов шелест по діброві, плугатар співає. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози. А дівчина спить під дубом, прибитій дорозі. Знать добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить. Знать добре заснула. А тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький на силу ступає. Знебігся, товаришу, невдовзі спочине, скоро хата, де дівчина ворота очинить. А може вже очинила, не мені, другому. Швидше коню, поспішай додому. Утомився вороненький, іде, спотикнеться, коло серця козацького гадина в'ється. Ось і дуб той кучерявий, вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила, кинув коня та до неї. Боже, ти мій Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготався, розігнався та в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати, та знай співають ідучи, як проведжала сина мати, як бив татарин уночі. Ідуть під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а біля нього молоденький козак та дівчина лежить. Цікаві, нігде правди діти підкралися, щоб ізлякать. Коли подивляться, що вбитий, з переполоху ну тікать. Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші, та ями копають. Прийшли попи з корогвами, задзвонили дзвони, поховали по звичаю, як слід, по закону. Посадили над козаком явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ним окувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки місяць зійде, поки ті русалоньки з Дніпра грітись вийдуть. Thank you.
закінчуємо. І я хочу всім подякувати учасникам, які були тут присутні, особливо малесеньким нашим діточкам з рідної школи. Ну і, звичайно, всім артистам, які тут виступали. І ще я хочу нагадати, може, хто хоче дати якусь пожертву для нашого воїна, який тут нас лікувався, він вертається додому. Якщо хтось має бажання, то прошу звернутися до Віри Бухенко. Дякую.